Раптова гроза в другій половині дня у неділю, що супроводжувалася шквальним посиленням вітру на Закарпатті, не пройшла без наслідків. Її епіцентром став Рахівський район. Тут, за повідомленням рятувальників, сильний буревій повалив ряд дерев, які в свою чергу пошкодили лінії електропередач, тим самим знеструмивши населені пункти майже всього Рахівського району та частину сіл Тячівщини. Також внаслідок цього було пошкоджено покрівлі будівель різного призначення. Найбільше постраждало внаслідок буревію Рахівський район. Тут у нас сливова частка і знеструмлень, і пошкоджень будівель, і падіння дерев. Близько 17 дерев впали саме у Рахівському районі. І щодо кількості знеструмлених населених пунктів, тут їх також зафіксовано 17. На щастя, травмованих та загиблих внаслідок відповідного погіршення погодних умов на території краю не зафіксовано. У свою чергу, голова Закарпатської облдержадміністрації в екстреному порядку скликав обласну регіональну комісію з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. На ній були роздані доручення головам райдержадміністрації та органам місцевого самоврядування щодо ліквідації наслідків негоди. Також впродовж найближчого часу повинні бути підраховані збитки. Їх результати вирішать, чи матимуть наслідки останніх подій статус надзвичайної ситуації регіонального рівня. Якщо загальна сума збитків перевищить 48 мільйонів, це тоді от наслідки негоди будуть визнані надзвичайною ситуацією регіонального рівня, і це дає підстави для звернення з боку адміністрації в Кабінет міністрів для компенсації завданих збитків із резервного фонду державного бюджету. Якщо ж ця сума не буде досягнута, тоді це тільки лягає на обласний бюджет і на районні бюджети. Причиною значного погіршення погодних умов стало проходження через Закарпаття холодного циклону із північного заходу. В обласному гідрометцентрі кажуть, його пік закарпатці вже відчули. Наразі холодна атмосферна маса перейшла на сусідню Івано-Франківщину. Та фронтальна зона, яка наділила бід вечором, сьогодні і ночі, вона нас вже мінувала, ушла на Івано-Франківщину. Тобто все це було зв'язано з циклоном, центр якого десь в районі Польши. Поэтому можно сказать, что для Закарпатья, в общем-то, такие вещи уже миновали. Связано это было с прохождением фронтальной зоны, зоны холодного фронта. Однак похмура погода на Закарпатті триватиме і надалі, принаймні до 24 вересня. Далі синоптики прогнозують підвищення температурних режимів та безістотних опадів.